Ви задоволені центральними захисниками сьогодні? Раніше вони часто помилялись. Спонсор цього ролику – компанія 1xBet, де найбільші коефіцієнти та найшвидші виплати. Всі посилання в описі і закріпленому коментарі. Переходьте, реєструйтесь та отримуйте круті бонуси. Спеціально для наших підписників дуже крута акція. Наш спонсор 1x зробив для вас бонус. За промокодом FootballHub до $100 за першого депозиту. У яких це матчах вони помилялись? Наприклад, в матчі з Олександрією. Дивіться, ми 8 ігор не пропускаємо. Жодного м'яча не пропустили, граючи з цими захисниками. Не знаю, які матчі ви дивитеся, але це точно не матчі Шахтаря. Ці центральні захисники останнього часу не помиляються ні в чому. Гравці «Динамо» багато кричали на Мораєса. Це нормально, вони хочуть створити якийсь тиск, пресинг на Мораєса. Момент от іменно з Мораєсом. Когда нам поставили штрафной в наши ворота, это была вообще симуляция, это вторая желтая карточка. Но принимает решение боковой, когда на него оказывает давление тренер по физподготовке. Я такого вообще не видел. Главный судья ничего, да, находится, видит эпизод перед своими глазами. И принимает решение, когда идет давление уже со стороны тренера по физподготовке Шахтера. Ну, берите на себя ответственность, они, потому что, да, тяжелый матч, под давление попал тоже судья. Но надо судить, надо чувствовать игру, ритм игры. Все вот эти вот, все эти мелкие свистки, они на самом деле сильно повлияли именно на сам, на интенсивность игры. Чи заходив президент у роздягальню, що він сказав після матчу команді? Ну, поблагодарил ребят, потому что сегодня все выложились по максимуму, но понятно, что ничья в пользу Шахтера, но мы будем все равно бороться до конца. И у нас еще есть игра, так что и в этой шестерке достаточно хорошие команды все собрались. Будем, говорится, мы будем отталкиваться от своей игры и будем бороться до конца. Чемпионство потихоньку выскользает из рук, так, потому что 7 очков отставания, лишь одна очная встреча с Шахтером. Ну, это мы еще посмотрим. У них тоже матчи есть, у нас матчи. Нам нужно выигрывать каждый матч, чтобы быть чистыми перед болельщиками. Зараз плюс 7 очок перед «Динамо», да, і залишається лише один матч з киянами у чемпіонаті. Десь всередині у гравців є вже впевненість, що це чемпіонство, скоріше за все? Ні в коєму випадку. Виходимо, настраємося на кожну гру, працюємо кожну гру на 3 очка і будемо постепенно йти до нашої цілі. Це була закрита гра. Шахтар добре захищався на своїй половині поля, а ми не могли знайти своєї гри. Шахтар виграє вже 7 очок. Є шанси на чемпіонство? Так, звичайно. Ми розуміємо, що Шахтар навряд чи програє іншим командам чемпіонату, але ми не здаємося. Будемо викладатися в наступних іграх на усі 100% і будемо чекати, коли Шахтар зробить помилку. Їх влаштовувала нічия? Так, ви бачили, як ми зіграли з ними в кубку. Ми мали багато контратак, але сьогодні Шахтар був готовий до цього. Вони зробили те, що хотіли, а у нас не вийшло.